стартував третій конкурс мікрогрантів від громадської організації «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли. Нагадаємо, участь в ньому можуть брати як організації, установи, заклади, так і ініціативні мешканці громад міст Славути, Шепетівки та Полонного і, відповідно, цих трьох районів. Презентація конкурсу проходила в означених містах 27-28 квітня. В Славуті до заходу долучились чимало переможців попередніх двох конкурсів і заохочені вдалою реалізацією їх проєктів нові учасники. Народний депутат Роман Мацола, відкриваючи презентацію, наголосив, що своє завдання бачить в тому, аби допомагати ініціативним людям покращувати світ довкола і робити зміни разом. Саме так і звучить гасло конкурсу. Ви знаєте, в будь-якому суспільстві є активні люди. Їх тільки треба згуртувати і дати їм можливість показати те, що вони можуть. І от я в тому не мав сумнівів, що вони є. Вони є на кожній території нашої країни. І, слава Богу, тут їх виявилося набагато більше, ніж я сподівався. Леся Костик, виконавчий директор Інституту солідарності громад, прозвітувала, що завдяки попереднім конкурсам було реалізовано 119 проєктів, в тому числі 36 проєктів у Славутському районі. У конкурсах взяло участь більше 1100 людей, а ті, хто отримав користь від реалізації проєктів – близько 30 тисяч. Сфери реалізованих мікрогрантів – це екологія, освіта, медицина, спорт, культура, підтримка воїнів АТО. Ділячись враженнями під час презентації, переможці попередніх конкурсів зійшлися в думці про головне надбання конкурсу. Проекти об'єднують та зближують людей, вчать довіряти і працювати спільно. Цьогорічний конкурс мікрогрантів, що проводиться у співпраці із співорганізатором громадською організацією «Фонд сталого розвитку Стара Волинь» та чималою кількістю інформаційних партнерів, проходитиме за новою методикою. Правило 3-4-5 передбачає участь не менше 3 людей у команді учасниці конкурсу та відвідання ними мінімум 4 із 5 тренінгів, де протягом 2 місяців кращі тренери навчатимуть ініціативних мешканців регіону писати грантові проекти. Фонд третього конкурсу мікрогрантів складає 1 мільйон гривень. Ці кошти – це є, скажімо так, механізм показати, що ми можемо робити самі. Не треба чекати. Задача яка цього самого процесу? Показати, що державні кошти, ці кошти, вони повинні бути належати кому? Громаді. Оце сам принцип – навчитися на цих маленьких коштах, зрозуміти, що немає чужих коштів, є кошти наші. Деталі про умови участі у третьому конкурсі мікрогрантів можна дізнатись у помічника народного депутата Романа Мацоли Людмили Васильєвої за телефоном 067 373 60 68.